перед ще тим вечором, перш за все, п'ємо воду. Це перша страва. Далі на другий день, знову ж таки, перед сніданком теж п'ємо воду. І останнє, коли хтось хворий, коли в селі колись було, коли щось тварина якась домашня захворіє, теж напоювали її. Ну, це ж наші традиції. І справді допомагало? Ви знаєте, я не знаю, скільки допомагало, але допомагала віра. От, наприклад, якщо щось стається вдома, то зачасто мама бере від кутика до кутика цю свячену воду і повністю умиває хату до виходу, і потім ту воду виливає. І так ніби хата очищається, якщо якісь негаразди в хаті. У нас йдуть спочатку до церкви, осячують воду, потім несуть додому, то вода її оберіг. Вода оберігає від всього злого. У хаті, навіть можна покропити в хаті собі стелю, ліжко, де спите, все, бо вода є оберіг. І дитину, коли купати маленьку, можна вливати свячену воду. В нас здебільшого мама використовує свячену воду протягом року, коли, наприклад, дитина захворіла, там, хтось з нас, так, я чи брат, нам дає пити. Так само, коли, наприклад, в мене подразнення, висипка якась, бо я мама теж вірить, що це дуже допомагає, і ванну дає. Ось. А так, здебільшого, просто кожного ранку можна чуть-чуть випити води. Ось теж допомагає якби очиститися і зберігати таку енергію, бодрячок кожного дня. І справді вам це допомагає? Ну, якщо вірити, то допомагає. То все ж таки, я думаю, допомагає, проходить. Просто головне вірити. Якщо людина вірить, то воно таки буде збуватися. Якщо просто, наприклад, ти п'єш, а, випив, то воно, звичайно, що не буде допомагати. Все залежить від нашого сприйняття. Моя така думка.